ранку, 8 ранку, ми продовжимо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. Схрон боєприпасів житель Миколаєва влаштував на власному подвір'ї, а потім сам підійшов до поліцейських та сказав, що у кишені у нього снаряд. На вулиці Рюміна до екіпажу патрульної поліції підійшов громадянин та повідомив, що знайшов артилерійський снаряд 23-го калібру та приніс його у кишені. Попросив терміново доправити його до відділку. З заводського відділу поліції надійшов сигнал від патрульного наряду про те, що до них звернувся громадянин та повідомив, що знайшов боєприпас. З метою перевірки зазначеної інформації на місце події було викликано працівники вибухотехнічної служби та направлено слідчо-оперативну групу. Громадянин пояснив, боєприпас знайшов у вентиляційному отворі свого приватного будинку по вулиці Чкалова та вирішив віднести його до поліції. Поліція з'ясувала, що чоловік зберігав вдома більше 500 патронів різного калібру, 8 гранат та інше військове озброєння. Результатами огляду в приміщенні, яким користується громадянин, було виявлено боєприпаси, гранати РГД-5 в кількості 8 штук, а також патрони калібру 5,45 та 7,62. Зазначеним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вилучене майно направлено на проведення відповідних експертиз, після чого буде надана юридична оцінка діям зазначеного громадянина. Арсенал зброї житель зібрав на випадок бойових дій. Громадянину погрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Тетяна Філіпова, телевізійні новини Миколаївщини. Єдиний в Україні будинок у формі зірчастого додекаедра збудував у Миколаєві за власним проєктом Анатолій Скубак. Що спонукала чоловіка до цього, дізнавалася Євгенія Голубова. 12 граней, 20 вершин, 30 ребер. Такий будинок почав зводити Анатолій Скубак ще у травні 2014 року. Ідея була років 40 визрівала. Я хотів побудувати уютне, комфортне життя, житло, щоб було комфортно жити. Але на цю споруду мене понукало события в Україні в листопаді 2013 року. Робітників не наймав, все робив власноруч. Розібрався, яку картинку мені показали. Знайшов в інтернеті все, що було в цьому напрямку. Було дуже мало інформації. Значить, ну я так задав собі, якщо це треба, то будуть і гроші. На матеріали Анатолій витратив 5 тисяч доларів. Допомагали і сусіди, надавали будівельні матеріали. Дім стоїть на землі, без фундаменту. Вага 13 тонн, площа 270 квадратних метрів, об'єм 360 кубів. Спершу хотів абсолютно екологічно чисту споруду зробити. Але не вийшло, тому що до половини я заложив очеретом. Мене теплоізоляція з камеша і, ну ви побачите, і глини. Але верх, я коли почав, то камеші не випадають. Тому я взяв там верх, заізолював пенопластиком. Вітру я не боюсь, тому що абсолютно обтікаєма форма, і він видержує, ну, будь-який напор вітру. Будинок має 2 поверхи. Анатолій планує збудувати і третій. Чому я не зашиваю? В принципі, матеріали всі є, вже бачите. А я хочу тут у панелях зробити ще електричні батареї. Сюди конденсатори поставлю, а потім буду вже прилаштовувати для опалення. Планує закінчити будівництво за 4 місяці. Потім будинок віддасть до реабілітаційного центру для військовослужбовців. Як почалося АТО, то я знаю, що буде і синдром АТО, який вже і проявляється, скільки самогубств і всього. Тому
З другого боку, я хотів би зробити от тут реабілітаційний центр. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві оголошено тендер на будівництво корпусу школи номер 22 по вулиці Робоча, 8. Про це повідомляється на сайті Прозоро. Очікувана вартість робіт становить 30 мільйонів 561 тисяча 367 гривень. Замовником виступає управління капітального будівництва міськради. Аукціон відбудеться 3 липня поточного року. Термін виконання робіт – до 31 грудня наступного 2019 року. На цьому випуск завершено. Бажаємо вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.